Шановні друзі, сьогодні у нас урочистий день. Ми нарешті підбиваємо підсумки конкурсу, який тривав цілий рік, конкурсу «Природи ніжний пагінець» імені Михайла Чабанівського. Це екологічний конкурс, який, переоцінити важко. Минулі роки у нас було 3 номінації, але 5 переможців. Тепер ми переформатували трошечки, і у нас тепер 5 номінацій, по 3 переможці в кожному. Тобто залишається кількість нагород та сама, але диференційованіше тепер наші переможці. Тому що перший і другий клас – це один якийсь світогляд, а третій, четвертий більше, і 10, 11. Тобто оце дає можливість диференційованіше підходити до оцінки творів. Андрій Малишко, який теж тут недалеко жив в Обухові, колись сказав таке вже на схилі літ, коли він дуже мудрий був. Він і взагалі мудрий був поет. Але він сказав таке: збирайтеся, мудрі, та порадимось, бо світ росте на одній стеблині. Світ росте на одній стеблині. Це дуже глибока думка. І от наші діти, які беруть участь у цих конкурсах, вони це теж відчувають. Відчувають спільність того, що ця стеблина, і того, що річка, і того, що космос. І все це єдиний, якийсь неймовірний, дивовижний, чудовий світ. Результати у першій віковій категорії – це від 7 до 8 років. Отже, 3-е місце здобула Бечишина Дар'я, загальноосвітня школа номер 4 імені Остапа Вишні, місто Охтирка, Сумська область. Бачите, здалеку. 2-е місце Коренєва Олександра, спеціалізована загальноосвітня школа 1-3 ступенів Недригалівської селищної ради, селища міського типу Недригалів, Недригалівський район, Сумська область. Знову. І 1-е місце Дідух Артур, Товрівський заклад загальної середньої освіти 1-3 ступенів, село Товтри, Заставнівський район, Чернівецька область. Бачите, де схід, де захід, а переможець у нас з Чернівецької області. Ну що ж, друзі, вітаю вас з перемогами, вітаю вас саме з участю, бо кожен, хто приймав участь, він вже є переможцем. Ви відкрили в собі нові таланти, і ви відкрили в собі любов до своєї рідної землі. А я приєднуюсь до всіх побажань найкращих для вас і ваших батьків та матерів і продовжую назви, хто у нас в віковій категорії від 7 до 8 років отримав найкращі місця. Тож вітаємо за 3-е місце Корнєєву Віталіну, Червонодолинська загальноосвітня школа 1-3 ступенів Широківської сільської ради Миколаївської області, село Червона Долина, Снігурівський район, Миколаївська область. Південь пішов. Так, 2-е місце переміг Косован Давід, міський центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Чернівецької міської ради, місто Чернівці. Ну і почесне 1-е місце посідає Горобей Назар, загальноосвітня школа номер 11, місто Конотоп, Сумська область. Вітаю вас, друзі! Ще раз всіх вітаю. Хочеться сказати, що колись Леся Українка говорила такі слова, що нам мало говорити про Україну, а треба діяти, треба щось робити, аби Україна була.
І мені здається, що оці дітки, малі, дорослі, які взяли участь в цьому конкурсі, це вже певні дії і певні кроки в те, щоб Україна так і була. Тому що ми сьогодні щось робимо, а вони будуть робити завтра, продовжувати те, що нам вдається добре, виправляти наші помилки. Нагороджуємо переможців у номінації «Найкращий український дитячий прозовий твір» у віковій категорії від 9 до 10 років. І так, третє місце, починаємо з третього. Путін Серафім, літературно-творче об'єднання «Паросток», колегіум «Берегиня», місто Черкаси. Вітаємо! Друге місце Дарія Папірова, так, чи Папірова, заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 9, військово-цивільної адміністрації міста Торецьк, Донецька область. Вітаємо. Так, ну і перше місце Євтєєва Олександра, Вознесенська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 10 Вознесенської міської ради, місто Вознесенськ, Вознесенський район, Миколаївська область. Дякую всім за участь в конкурсі і подальших творчих здобутків. Що хочеться ще зазначити і за що подякувати переможцям та й взагалі всім учасникам. Ви знаєте, я не помітила в тих творах, які мені сподобалися, яким я ставила високі оцінки, якоїсь депресивності. Знаєте, от була така дитяча віра в те, що все буде добре. Була проблема, яку вони озвучували, і було рішення, як цю проблему здолати. І тому я бажаю всім натхнення. І дійсно, якщо ми говоримо про те, що ми можемо так і так зробити, то давайте будемо разом, дорослі і малі, брати і робити. Добрий день, шановна громада, добрий день ті, кого сьогодні нагороджують. Мені дуже приємно, я попала в досить незвичну для себе обстановку. Я представник Київського картонно-бумажного паперового комбінату, я займаюся питаннями екології, тобто те, про що ви писали, це моє сьогодення, це моє буття, це мої гроші, можна і так сказати, це моє життя. Мені дуже приємно, що ви такі маленькі, може ще не дуже, може підлітки, але кожен з вас зрозумів, що треба віддати частку себе, викласти себе і розповісти про якесь питання. Питання екології, або питання твоєї душі, або ставлення до екології. Це дуже важливо для того, щоб ми з вами зробили наше. Для вас це буде сьогодення, для мене це буде майбутнє, а потім кожен з вас доніс до своїх діточок, до тих майбутніх людей, які будуть жити на нашій планеті, те все важливе, що ви написали в своїх творах. Наш комбінат – це велике підприємство, майже саме велике в Європі, яке займається саме екологією. Чому екологією? Ми даємо змогу нашим лісам залишатись цілими, давати нам повітря, радувати нас своїм існуванням, забезпечити пташкам, комахам, звірям домівку. І мені дуже приємно, що комбінат став частинкою цієї багатої того, що ми тут маємо. Дякую. І я хотіла би оголосити найкращий український дитячий поетичний твір у віковій категорії від 9 до 10 років. Третє місце зайняв учень гімназії номер 59 імені Бойченка міста Києва. Це Багатерчук Кіра. Дуже приємно. Поздравляю. Друге місце зайняв учень загальної середньої школи 1-3 ступеню номер 1 місто Сокиряни Дністровського району Чернівецької області. Бояніжій Денис. Вибачаюсь, якщо я неправильно вимовляю. І перше місце – це учень загальноосвітньої школи 1-3 ступеня імені Збанацького міста Остер Козелецького району Чернігівської області. Самовський Максим. Вітаю вас! Я перед тим, як оголошу результати конкурсу, я хотів би також сказати два слова, повторюсь.
Мені здається, що людина дійсно оголосила війну природі. Україна має зараз дві біди, значить, війна і екологія. Знаєте, я дивився кадри нещодавно, да, по телевізору, показували шахти. Шахти, затоплені шахти брудною водою. Це, по суті, знищений цілий регіон війна знищила. Тут у нас, якщо поїдеш на Карпати і бачиш оці лисі гори, я часто буваю на Поліссі і з великим болем бачу оті машини, які вивозять ліс. У великій кількості ріжуть. І я пригадую, колись можна було проїхати дорогами, да, побачити кізочка, там зайчик, лисиця. Зараз майже нічого нема. Через те, я думаю, те, що діти і старших, і молодших класів пишуть про екологію, це надзвичайно важливо, тому що майбутнє, вони пишуть про своє майбутнє, а майбутнє – це природа і життя людини. Значить, номінація «Найкращий український дитячий поетичний твір» у віковій категорії від 11 до 13 років. 3 місце – Балан Ангеліна. Слобідко-Красилівська загальноосвітня школа 1-2 ступенів, село Слобідка-Красилівська, Красилівський район, Хмельницька область. Вітаємо тебе, Ангеліна. 2 місце – Дюков Єгор, Криворізька гімназія номер 5, Криворізької міської ради, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Вітаємо тебе, Єгоре. І, врешті, 1 місце – Канцедайло Тимофій, Іванківська загальноосвітня школа 1-3 ступенів Станішівської сільської ради, селище Іванків чи село Іванків, Андрушівський район, Житомирська область. Вітаємо, Тимофій, ти заслужив 1 місце. Вітаємо. Дуже рада такій нагоді привітати дітей з перемогами у такому чудовому конкурсі. Наш науковий центр токсикології імені Медведя «Екогінтокс» підтримує цей конкурс від самих джерел. Так склалося, що ми вже втретє вітаємо наших переможців, і дуже щаслива, що цього разу це був неймовірного масштабу конкурс, на який прийшло понад 800 робіт. Зараз оголошу, для мене честь оголосити номінацію «Найкращий український дитячий прозовий твір» у віковій категорії від 11 до 13 років. 3 місце виборов Дмитрук Владислав, Кинашівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів, село Кинашів, Тульчинський район, Вінницька область. Вітаємо тебе, Владиславе. 2 місце зайняла Стогній Аріна, еколого-натуралістичний гурток «Юний природознавець», Володимирівський заклад загальної середньої освіти 1-3 ступенів, Володимирівської сільської ради, село Володимирівка, Казанківський район, Миколаївська область. Вітаємо Аріну. 1 місце посів Магурін Олег, загальноосвітня школа 1-3 ступенів імені Нижниченка, Горішньоплавнівської міської ради, село Горішні Плавні, Кременчуцький район, Полтавська область. Вітаємо Олега. Дуже щасливі за переможців. Шановні присутні, журі, гості, друзі і особливо, звичайно, спонсори. В наш отакий складний час, коли кожна копієчка йде, ви знаєте, на рахунку, ми проводимо, дякуючи Центральному державному, уявіть собі, архіву мистецтва і літератури, не пряме їх так, завдання, не пряме, але у дружбі з усіма закладами освіти. От такий чудовий конкурс. І сьогодні мені надана така честь прочитати переможців номінації «Найкращий український дитячий поетичний твір».
Тобто поезія, ви ж розумієте, це ж від душі воно. Як було важко журі вибирати, хто ж кращий? Всі гарні, всі молодці учасники. Але конкурс є конкурс, і ми хочемо привітати вас. Третє місце. Бойко Богдан. Ліцей 25, місто Житомир. Вітаємо! Молодець! Друге місце. Лозівський ліцей номер 1. Це місто Лозова. Це недалеко від того місця Лигівки, де народився Михайло Чабанівський. Харківська область. Еттіх Анна. Срібло. Друге місце. Вітаємо! До речі, ця учасниця не перший рік. Вона заслуговує особливої уваги, тому що це вже друга її перемога. Вітаємо, Анна. І перше місце. Пилипенко Дар'я. Карлівська гімназія імені Ніни Герасименко. Це місто Карлівка, Карлівський район, Полтавська область. Вітаємо, Дар'ю! І коротко дозвольте отаку деталь. Звичайно, оці подарунки, вони для маленьких учасників, і, вірніше, переможців. Їх у мене тільки 2 книжечки залишилось. І я тому виберу подарунок для, там був Путін, Серафим, так? Йому призначена буде книжечка, а ця, уявіть собі, голові журі конкурсу. Шановний пане Ткаченко, ну зайдіть сюди. Чому я йому дарую таку казочку? А тому, що головний герой, звати його Анатолій. Тільки він такий поганий, а ви такий хороший. Так оцей хлопчик, з ним відбулася трансформація. Йому пташки, зайчики, лисички допомагали очищувати природу. І ви знаєте, з ним почалася така трансформація, що він став таким відомим, шановним головою журі нашого конкурсу. Отак з пагінця маленького виростають отакі дуби міцні. Вітаю дорогих учасників і переможців всеукраїнського літературного конкурсу. Відразу хочу вам подякувати за вашу творчість, за те ваше світло, яким ви поділилися. І ми, члени журі, ці дні, коли вичитували ваші роботи, коли визначали переможців, це було дуже непросто. Ми опинилися в дуже світлому морі почуттів, думок, які ви несете. Збережіть, будь ласка, це впродовж всього життя. Слідуйте за своїми словами уже в діях, тому що для кожного з нас дуже важливо, щоб наша земля була все-таки прекрасною, щоб вона розвивалася разом із нами, щоб ми знаходили можливість діалогу з нею. І, звичайно, що цей діалог починається з думки, а поетична думка, вона допомагає відчути це зовсім по-іншому. Отак, як ми сьогодні відчуваємо цей день, так, як ми відчуваємо життя, так, як ми відчуваємо одне одного. Я хочу оголосити з радістю переможців нашого конкурсу в номінації саме проза, прозовий твір у віковій категорії 14 і 15 років. Третє місце посіла учениця Костянтинівського закладу загальної середньої освіти номер 6, міста Костянтинівка, Донецька область, Аліна Голубєва. Вам вітання і ці оплески. Друге місце закріпилося за Веронікою Батюк, яка представляє гурток «Юні журналісти» комунального позашкільного навчального закладу Охтирський міський центр позашкільної освіти Малої академії наук учнівської молоді. Це місто Охтирка, теж Сумська область. У нас сьогодні Сумська область звучить вже неодноразово. І перше місце за ученицею Лиманської загальноосвітньої школи номер 3 Лиманської міської ради
Краматорського району Донецької області Поліною Тендітною. Поліно, приймайте наші оплески. Да. І в номінації «Найкращий український дитячий поетичний твір» у віковій категорії від 16 до 17 років 3-е місце посіла Байдур Катерина. Це академічний ліцей номер 4 Обухівської міської ради міста Обухів, Київська область. Наші земляки. Далі, 2-е місце зайняв Арсен Лавріненко. Загальноосвітня школа номер 37 міста Полтава. І 1-е місце у Янчук Дарини. Загальноосвітня школа номер 24 міста Хмельницький. Наші вітання. Найталановитіші у найстаршій віковій категорії. Остання із категорій, яку ми сьогодні оголосимо, це найкращий український дитячий прозовий твір у віковій категорії від 16 до 17 років. 3-е місце – Бура Вікторія, ліцей номер 7, місто Ковель, Ковельський район, Волинська область. Січкар Надія, спеціалізована школа 1-3 ступенів номер 33 імені Василя Симоненка, місто Черкаси. 2-е місце. І 1-е місце – Гончарук Анастасія, Чернівецьке вище комерційне училище Київського національного торгівельно-економічного університету, місто Чернівці. Ми щиро вітаємо всіх учасників, які знайшли можливість, знайшли час, знайшли зусилля в такий непростий час підготувати свої творчі роботи, надіслати для участі в всеукраїнському літературно-мистецькому конкурсі імені Михайла Чебанівського. В цьому році ми отримали майже 800 робіт. Оргкомітету і членам журі було надзвичайно непросто визначити найкращих. Але сьогодні ці найкращі оголошені. Ми щиро всіх вас вітаємо. Але є особлива нагорода для особливої людини, для особливої дитини, яку визначила Асоціація малих міст України. За нашою пропозицією ми спільно дійшли такої згоди. Ми хочемо нагородити цим планшетом від цієї асоціації, від нашого конкурсу Папірову Дарію, яка проживає в місті Торецьк Донецької області. Останні події, які ми бачимо в засобах масової інформації, вони всі нас тривожать, і ми хочемо тим самим підтримати тих людей на тих територіях, які сьогодні, на жаль, викликають велике-велике занепокоєння, підтримати, сказати, що ми єдині, ми єдина, велика, сильна, могутня Україна. Ми вас чекаємо тут, у нас, в Києві, в літературно-мистецьких плютах, і будемо щиро вдячні за вашу участь і вашу творчість. Підведення підсумків здійснилось, але конкурс продовжує свою роботу. Чекаємо на ваші твори в наступному році.